Тож давайте знайомитися, організатор фестивалю Катерина Леонова та музиканти гурту Right Now Band Аліна Руда, Юля Курочкіна, Олександр Кім та Ярослав Єлі вже в нашій ранковій студії. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Раді вас вітати і дуже раді, що такий фестиваль незабаром буде стартувати у нашому місті. Розкажіть, це вже п'ятий фестиваль, так? А чим будете вражати цього року? Ну, власне, так, це вже п'ятий фестиваль, і, власне, вражаюче те, що він відбувається знову в нашому місті, тому що кожного року він під великим питанням, але от ми знову таки це робимо. І вражати, ну, ми впродовж п'яти років ми намагалися вражати різними штуками, там у нас і актори були зі своїми театральними перформансами, і хендмейдери, але от в цьому році ми дійшли висновку разом з командою організаторів, що все ж таки найбільш має вражати в дні вуличної музики, власне, музика. Музика, так. Так. І чим якісніше, чим цікавіше вона буде, тим власне більше людей ми маємо надію зібрати і донести, що є такі колективи, про які, наприклад, вони ще не знають. Скільки учасників буде? У нас все дуже мінімалістично в цьому році. У нас буде всього 6 колективів, але я вважаю, що це найкращі і найцікавіші представники нашої музичної спільноти міста. Яким чином ви їх обирали, розкажіть? В цьому році це така невеличка таємниця, тому що до цього 4 роки ми відбирали методом, вони відправляли заявки, ми довго сиділи, вибирали, у кожного з організаторів були різні смаки. В цьому році ми вирішили піти за іншим алгоритмом і обрати колективи або ті, які нас найбільше вразили в минулих роках. Але серед них є також два колективи, які ще досі не виступали жодного разу. І це, я ж кажу, це таємниця. Тобто ми обрали ці колективи, тому що нам так захотілося. Щодо локації, скільки їх буде по місту? Знову таки, мінімалізм – це наше все. В цьому році у нас було 3 або 4 варіанти локації, але оскільки були певні проблеми з отриманням дозволів, фінансування від місцевої влади, ще там деякі були нюанси, ми обрали одну локацію – це музей українського живопису, подвір'я. Вони, власне, самі хотіли, щоб ми там виступили, і вони до нас зверталися ще півроку десь там назад. От, але ми вирішили все ж таки наприкінці з усіх місць вибрати саме цей музей, і там буде все відбуватися. Олександре, розкажіть про ваш колектив. Як давно існує, що ви граєте, як з'явився колектив? О, этот коллектив, который называется Right Now Band. Не спрашивайте, почему так называется. Мы придумали это за одну ночь, когда нам сказали, что нужно участвовать в одном фестивале, а у нас сегодня было название, говорят, у вас время до утра. И мы придумали, давайте, раз так быстро надо название группы, давайте пусть будет прямо сейчас название. Вот такое есть. Коллектив у нас большой, мы делаем очень большой упор на многоголосые композиции, в общем, любим попеть хором. Репертуар в основном на английском языке, есть немножко на украинском, есть немножко на русском. Ну, мы очень любим творчество, скажем так, музыка мира, я это так называю, так сказать. Есть где развернуться, потому что большому коллективу из 7 человек хочется какой-то материал, в котором есть над чем поработать. Вот. Знаємо, що шлях по збиранню музикантів і співаків для вашого гурта був досить таки довгим і складним. От наразі, чи задоволені ви результатом і скільки людей, музикантів у вашому складі? Звісно, був. Він і є, він і буде ще довгим і складним, так. Тому що, ну, великий колектив є великий колектив. Якщо ми вдвоєм з Яриком зібралися, нас трудно було б там розлучити. А 7 человек, а иногда у нас бывает 8, это всегда какие-то кадровые вопросы. Я вот, допустим, вот не помню, как этих девочек зовут. Сейчас мы дізнаємось. Сейчас мы у них спросим. Так, девчат, расскажите вашу историю, как давно вы в коллективе и чем вас привабив саме коллектив Олександра? Ну, я в коллективе достаточно давно, уже, наверное, 3 года, когда я пришла, у меня еще не было 18. Вот, да, и свое совершеннолетие проснула с этим коллективом. Пришла случайно, увидела объявление в интернете, в котором было написано, если вы думаете, что вы умеете петь, или вы думаете, что вы не умеете петь, приходите все равно. Вот, и когда я написала по адресу, то есть Саше, он сказал, ну, мы находимся там во дворах, еще школа, ну, короче, найдешь. И я подумала, почему бы нет, мне 17 лет, пойду скажу куда-нибудь во дворы. И пришла. И вот в итоге уже
три года мы очень смело хожу туда во дворы. Да, в живых выступлениях зачем нам нужны робкие? Нам нужны боевые. Что співаете, расскажите, какую музыку играете? Мы поем очень много своих аранжировок различных известных зарубежных композиций. Поем несколько своих. Вот парочку из своих мы сегодня споем. Давайте послушаем. А что мы споем? Что это будет? Это будет авторское, так? Да, да, да. Давайте сначала некоторые. Может быть... А, да? Ну, давайте. А что мы... Подготовиться. Мастер Басержибин. Эти творчие люди, класс, завжди. Да? Меняются по ходу. А ну, Ярик, а дай-ка нам внизу. О. Це говорить про те, що у нас все наживо, друзі, прямий ефір. Rooting the middle of the making of the master blaster jamming. Rooting the middle of the making of the master blaster jamming. Rooting the middle of the making of the master blaster jamming. For in the middle of the making of the master blaster jamming. For in the middle of the making of the master blaster jamming. For in the middle of the making of the master blaster jamming. For in the middle of the making of the master blaster jamming. In the middle of the making of the master blaster jamming. Well, everyone is feeling pretty. It's hotter than July. Though the world's full of problems, they couldn't touch us even if they tried. From the back I hear rhythms. Ah, Marley's heart and the ball. Ah, tonight there'll be a party on the corner at the end of the block. Didn't know you were in the middle of the jamming till the master blaster jamming. I am nobody where to get at you. We're in the middle of the jamming till the master blaster jamming. I am a jamming, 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 jamming. We're in the middle of the making of the master blaster jamming. We're in the middle of the making of the master blaster jamming. Jamming, jamming, jamming. And they want us to join them fighting, but no answer today. Please don't let all our worries like a breeze through our fingers slip away. Please just come to the puppet. Ah, only on out to board. I bet nobody ever told me that you were in the middle of the making of the master blaster jamming. In the middle of master blaster jamming. We're in the middle of the making of the master blaster jamming. Nobody ever told me that you were in the middle of the making of the master blaster jamming. At the middle of master blaster jamming. You're in the middle of the making of the master blaster jamming. І бурхливі-бурхливі оплески лунають на вашу адресу. Друзі, музиканти із гурту Riot Now Band сьогодні створюють нам тут класний музичний настрій у прямому ефірі. Дякуємо вам. Так, розкажіть про участь свою у фестивалі. Ви вперше будете брати участь? Давайте я розкажу. Давайте ви розкажіть. Кать, будь ласка. Ми відкатимося люди без адвоката. Насправді, цей чудовий колектив я почула колись минулого року, коли відкрилася наша чудова піцерія «Ветерани», яка зараз закрита і знаходиться на стадії реформування, так би мовити. От, і інколи ввечері я потрапляла туди і чула цих хлопців і дівчат, і я розуміла, що саме це те, що потрібно фестивалю вуличної музики. Минулого року
не склалося з певних технічних і фізичних причин. От, і коли я написала Юлі Курочкіної про те, що ми хочемо, щоб колектив, в якому вона також співає, виступив, вона відправила мене до Олександра, і Олександр в цьому році погодився. І насправді ми дуже хотіли зробити цей колектив хедлайнерами, попри те, що у нас, ну, типу, всі на дні вуличної музики мають бути рівними. Але так вийшло, що оскільки музей українського живопису знаходиться біля патрульної поліції, мені натякнули, що краще такий гучний колектив не ставити в кінець, тому що можуть бути певні проблеми. Ага. От, і тому вони будуть десь приблизно треті або другі від кінця. Ну, тобто всередині. Це буде кульмінація програми. І я думаю, що їх виступ може затягнутися трішки довше, ніж планується в програмі, тому що я знаю, що це потужна енергетика, яка йде від цього колективу, вона не залишить байдужими, ну, людей, які прийдуть в цей день на подвір'я. І вони виступають перше. Ну, це на щастя. Я хочу нагадати, що 16-й, так, розпочинається День вуличної музики у Музеї українського живопису. Тож приходьте, буде ще багато колективів, окрім Right Now Band, ну, а вони 100% запалять. Ярослава, хотіла ще вам задати запитання. Як давно ви в колективі? Я думаю, що Олександр дуже зрадів, коли ви з'явилися. Ще одна така чоловіча музична сила. Я в колективі близько 2 років. Я не знаю, в Олександра спитайте. Мабуть, зрадів. Яку роль ви виконуєте у колективі? Можливо, ви також пишете музику, створюєте тексти? Я граю на гітарі, я приймаю участь в аранжуваннях музики, також... Я написав музику, пісні, які ми тільки що спіли. Ага. Також іноді в деяких піснях я допомагаю в бек-вокалі. Це все. Ну що? Є ще час у нас для однієї пісні? Є, от я хотіла сказати, що мені так сподобалось, хочу ще послухати. Давайте, співайте, грайте. Так. Зараз голоса ще не проснулись, поэтому нам постоянно нужен ярик. Ми допоможемо. Пісня називається «Тому що». Англійською мовою «Because». Because the world is round, it turns me on. Because the world is round, because the wind is high, it blows my mind. Because the wind is high, love is all, love is new. Love is all, love is you. Спочатку запалили, так, а потім заспокоїли всіх нас. Розкажіть, чим надихаєтесь, коли створюєте пісні свої авторські? Стидно сказати. Ну, ми... Так. Іноді спиртним, іноді воздухом, іноді розмовом з друзями. А іноді всім цим разом. Взагалі, це, звичайно, все совпадає. Поки що обходиться без вдохновення всякими трагедіями. Дай Бог і далі так. Друзі, хочу ще раз нагадати, що організатор фестивалі «Дні вуличної музики» Катерина Леонова та музиканти гурту «Right Now Band» Аліна Руда, Юля Курочкіна, Олександр Кім та Ярослав Єлі сьогодні прокидалися разом із ранковим коктейлем. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Так, вам дуже дякуємо, ще з вами не прощаємось. Нам дуже ваша музика сподобалась. Ми теж дуже раді. Так.
там ще є 5 колективів, про які я хотіла сказати. Давайте розказуємо. Будь ласка, розкажіть. Ну дивіться, о 16-й ми починаємо. Перший гурт у нас буде дуже незвичний, насправді, для Дня вуличної музики. Це такий індійський фолк, гурт «Сангам». Також у нас буде доволі відомий в Дніпрі, в межах України, гурт «Ветка Бенд». У них така теж доволі таки міцна музика. Також буде відомий в Україні гурт «Кабінет Грибоєдова», відомий також як «Дом Грибоєдова» колись. Також буде колектив «Jazz and Lost» і доволі експериментальний, незвичний, якийсь навіть такий містичний гурт «Вікермен». Тобто вони зовсім недавно з'явилися, у них вже є там контракт з якимось лейблом, і вони теж можуть здивувати тих, хто прийде на День вуличної музики. Все це буде вживу, на сцені просто неба біля музею. Зрозуміло, що зможемо почути взагалі різнопланову музику, так? Так. Дякую вам дуже, що завітали до нас сьогодні.